Рясний весняний білий цвіт дерев дає надію на щедрий урожай. Втім, різке похолодання може кардинально вплинути на попередній прогноз садівників. У гідрометеоцентрі попереджають, на Вінниччину насувається арктичний холод. Вже цієї ночі варто очікувати сильних заморозків до 5 градусів морозу в повітрі. Вінницькі садоводи знають, рання весна не значить тепла, тож оберігатимуть майбутній врожай перевіреними методами. Може бути димлення, може бути зрошення, якщо є така можливість, звичайно, це дуже дорого. І застосування теплових пушок, як роблять у Європі. Зрошувати ґрунт ефективно більше для ягідних культур. А ось задимлення не завжди допомагає, каже науковець із багаторічним стажем Іван Насталенко. Якась частина зберігається цвіту, якась частина все одно гине. Тому що не можна так втримати, щоб дим стояв от на цьому місці, де у нас сад. Маленький вітерець і дим зміщується в іншу сторону, і він неефективний. А ще фахівці радять при морозі накривати рослини або ж затінювати. Всю ніч чатувати біля садка не варто. Найбільш небезпечна пора на світанку. Заморозок, він зазвичай найсильніший, буває під час сходу сонця. Перед сходом сонця, під час сходу. Оце буквально та година, коли найбільше опускається температура мінусова. І оте затінення, воно якби сповільнює відтаювання того льоду, який утворився в клітинах. Квітневі морози не на користь і бджолярам, і їхні підопічні теплолюбиві. На днях я дивився до бджіл, передивлявся їхній стан. Вони, я вам скажу, вони дуже сердиті, їм немає їсти, вони не вилітають, зараз холодно. Вони повинні перейти були вже на сезон збору нектару, а його поки що немає, холодно. Вже за тиждень синоптики обіцяють потепління. Садоводи ж кажуть, ця весна не найхолодніша. Прикладом минулого року приморозок був у ніч на 23 квітня. Тоді цвіт врятували. І врожай був. Їстимемо вітчизняні фрукти і цьогоріч. Ольга Ціпсанова, Олександр Цехмістер, ТНВ.